Мої вітання, ви дивитесь Beauty Digest, ваш незмінний путівник в світ красивого життя. Літо у самому розпалі, а ви досі мрієте про струнку фігуру? Саме час діяти, тим паче, що фітнес-клуб Акула пропонує для чарівних панянок унікальну процедуру корекції ваги. Яку саме? Дивіться далі. Вода – це джерело енергії, сили та здоров'я. Про її цілющі властивості відомо ще з незапам'ятних часів, а стрімкий розвиток технологій дав можливість використовувати живильну вологу ще з більшою ефективністю. У сучасному світі вода – це один з найдієвіших методів для формування ідеальної статури. Головним інструментом за таких умов є не умілі руки масажиста, а струмені води. У фітнес-клубі «Акула» ви можете отримати повний спектр оздоровчих процедур, а віднедавна тут з'явилась нова методика корекції ваги – гідромасаж. Гідромасаж – це дуже корисна процедура в плані оздоровлення організму. Дуже добре впливає на корекцію фігури, покращує кровообіг, покращує обмін речовин, підвищує тургор шкіри, тобто ліфтинг шкіри. Дуже корисно в плані для нервової системи. Дуже багато користуються таким методом схуднення і дуже задоволені результатами. Гідромасаж – це найкращий атракціон для рецепторів вашого організму. Панацея від стресів, напруги і надійна броня від несприятливого навколишнього середовища. Це також загальна оздоровча і тонізуюча процедура, яка насичує клітини киснем, а вас – гарним настроєм та відмінним самопочуттям. Триває сеанс гідромасажу приблизно 45 хвилин. Ми робимо масаж струєю води, яка є від 1,5 до 4 атмосфер. Робимо масаж повністю від пальчиків, ножик, закінчуючи спинкою, шиєю, кругом все масажирується, розбиваються дуже хорошо солі, виводяться шлаки, підвищується тургор шкіри. Дуже корисно в комплексі з гідромасажем робити обгортання, вони покращують еластичність шкіри. Завдяки поєднанню спеціальних технік аквамасажу й унікальних властивостей води, ця процедура допоможе вам стати чарівнішою та стрункішою. Покращення кровообігу, обмінних процесів, лікування хвороб опорно-рухового апарату, зняття напруги м'язів – це далеко не повний перелік показань. Причому скористатись цією процедурою може кожен, незалежно від віку чи статі. Можна робити гідромасаж, навіть корисно робити гідромасаж. Це вважайте, що у вас санаторій прямо в місті. Не треба нікуди їздити, не потрібно нікуди їздити. Значить, більше показано, багато клієнток хочуть схуднути. Дуже точені, прям получається після гідромасажу получається точена форма, фігура. Хто проходить курс масажа, гідромасажа, забуває про безсоння. Сплять дуже добре. Процедура гідромасажу складається з двох частин – струменевої та бульбашкової. Я вам зробила гідромасаж підводний, привела ваші мишці в тонус, а зараз я буду вас розслабляти, тобто включати жемчужну ванну. Це дуже корисно для нервової системи. Гідромасажні ванни – це запеклий ворог целюліту та зайвих жирових відкладень. Щоб скинути 3-5 кілограмів, достатньо пройти усього 5-10 процедур. Для найкращого результату спеціалісти радять відвідати щонайменше 12 сеансів. Гідромасаж один не є дуже ефективний в плані того, щоб людина тільки приходила на гідромасаж, а остальне все нічого не робила. В плані, я маю на увазі, більше жінок ходять для корекції фігури. Потрібно багато пити води, не менше 1,5 літра в сутки, і потрібно фізичне навантаження, обов'язково. Тобто тренажерний зал, фітнес, спорт – саме основне. Вже навіть кілька процедур підводного масажу оздоровлять вас як повноцінна відпустка. Справді враження неймовірні, дуже приємно. Спершу дійсно так тонізує, потім розслабляєшся і… Мені здається, що всім, кому не шкода часу на себе, слід відвідати дану процедуру.
Залишайтесь чарівними та стильними за будь-яких обставин, а ми вам у цьому допоможемо. Кажу вам до побачення рівно на тиждень. Щасти!